За минулу добу на Буковині виникли 4 пожежі. Одна з них спалахнула у житловому будинку в селі Мілієве Вижницької територіальної громади. За попередніми висновками фахівців, загорання виникло на кухні внаслідок короткого замкнення. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 10 квадратних метрів, врятувавши від знищення будинок. Полум'я пошкодило побутову техніку, меблі та речі домашнього вжитку. Ще 3 пожежі рятувальники ліквідували в селі Великі Кучурів та у Вижниці та Чернівцях.